Цього дня, 12 січня 1994 року, виконуючи військовий обов'язок у миротворчій місії Організації Об'єднаних Націй, загинув мужній воїн українського народу. Рядовий Жур Рональд Богданович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим у боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!